10 мільйонів ламп за місяць. Українці активно обмінюють жарівки на світлодіоди. Це стало можливим у рамках всеукраїнської програми, впровадженої урядом та ЄС наприкінці січня. До неї долучилося уже понад 2 мільйони громадян. Фахівці стверджують, економія з 10 мільйонів обміняних лампочок приблизно прирівнюється до потужності роботи київської ТЕС. Найбільше обміняли ламп на Київщині та Дніпропетровщині. Результати перейшли позначку в мільйон. Вінниччина посіла п'яте місце з показником у 590 тисяч обміняних ламп. У рамках програми планують роздати українцям 40 мільйонів світлодіодних ламп.